маєте на увазі заяву Бірюкова, який заявив, що 19% волинян відмовляються брати повістки, тому що вони за релігійне переконання. Наразі я вам довожу, що із всіх оповіщених, які у нас є, у нас поверх вже 2000 оповіщених, відмовилося взяти 8 чоловік, таких 8 військовозобов'язаних. Із них же 4 чоловіка, згідні проходити так звану альтернативну службу. Вони можуть проходити службу на базах, складах, арсеналах, там, де немає застосування зброї, тобто в тилу. А стосовно добровольців? Чи не збільшується кількість? На добровольців нас збільшується кількість. Наразі їх 54 в нас добровольці, наразі рахується 54 добровольці. Із них, ну, вчора повернувся один, його не прийняли, просто-напросто він же по віку. Він доброволець, йому 59 років. От він виявив бажання проходити службу. Десантники таких не беруть, там до 38 років. Він сказав, що він сам вирішить ці питання, але так не вийшло, що немає. Всім добровольцям раді, я закликаю всіх, щоб являлися військові комісаріати, тому що їм надається, віддається перевага призові.